Спільне засідання голів комітетів громадської ради планували розпочати з проблем екологічного напрямку, але на передній план несподівано вийшло питання автобусних перевезень. Так, голова транспортного комітету Віктор Мошко заявив, що мережа автобусних перевізників на межі краху. В трьох районах вже припинили своє існування три транспортних підприємства, які працювали на сільських маршрутах. А всьому виною перевізники-нелегали на дорогах області. Семеновка полностью прекратила свое существование, его уже нет, уже с молотка продали, и другой уже властник. Щорс остановился, Городня вот буквально две недели назад прекратила свое существование тоже. Там, значит, нелегальные перевозчики на Городнянском направлении начали осуществлять перевозки. Бюджеты ж не отримают ничего, а втраты официальных перевозчиков только нашей области, у яких тіньовики кладуть пасажирів, становить близько 40 мільйонів гривень щороку. Наради та прийняті на них рішення проблему вирішити не допомагають. В адміністрації ж запевняють, така ситуація склалася через те, що поліція кришує нелегалів. Саме через представників правоохоронного відомства, заявив Валерій Куліч, було зірвано операцію з контрольною закупкою. Приїхали поліцейські з економічної служби на документування. І йому в обличчя цій комісії, яка там була створена спільно з обласною державною адміністрацією з перевізниками, сказали, ми забули протоколи. А для кого тайна, що поліція кришує нелегальних перевізників? На сьогоднішній день Духно звільнений з посади, є новий керівник економічної поліції. Інша проблема, яка заважає перевізникам нормально працювати – відсутність компенсації пільгових перевезень. Щоправда, ці витрати можуть взяти на себе місцеві бюджети, як це сталося у Козелецькому, Прилуцькому, Бобровицькому та інших районах. Однак такі програми готові приймати далеко не всі органи місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування, воно не знаходиться в вертикалі обласної державної адміністрації. Ви знаєте, що є лист за моїм підписом, де кожній районній раді, селищній раді доручено розглянути це питання і по можливості прийняти. На превеликий жаль, от частина прийняла, частина ні. І на сьогоднішній день заставити прийняти депутатський корпус такі програми, ну абсолютно юридичного навіть впливу немає, це абсолютно воля депутатів. Тож, задля прийняття таких програм громадськості доведеться добряче натиснути на місцеву владу. В аналогічний спосіб намагаються вирішити громадські активісти і питання реального створення регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». На папері парк існує вже майже рік, а от в натурі й досі ні. Тепер на заваді стоїть проєкт землеустрою, який цього літа був презентований журналістам. Але члени громадської ради запевняють, на власні очі його не бачили. Та це й неважливо, бо міська влада все одно його не затвердила. Передаю вам офіційний відповідь міста, що станом на сьогодні проєкт містом не погоджений, оскільки він не відповідає генеральному плану міста. Підводимо ітог. 1 октября будет год, как заключен контракт с директором. Зарплата директора – год. Зарплата бухгалтера – год. 80 тысяч получил виконавець робіт по розробці проекта. Я спрашиваю, де проект? Де проект? А от із іншою екологічною бідою Чернігівщина таки впорається до кінця цього року. Про це під час засідання заявив голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Річку Остер таки приведуть до ладу. Деснянське басейнове управління запланувало, зараз по осені вони будуть повністю спускати, починає отніжено от ці всі шлюзи, і проводити в цьому році очистку цих каналів. Весною при паводці вони їх обратно заповнять. Тобто по річці Остер ці роботи будуть виконані в цьому році. Керівництво області сподівається, що депутати проголосують за виділення коштів на цей проєкт, але й в Мінекології звертатися також доведеться, бо санація річки стане області щонайменше у 21 мільйон гривень.